Автентичні прикраси з бісеру на будь-який смак презентувала майстриня Ольга Ловга в Музеї народної архітектури та побуту. Авторка підготувала різноманітні намиста та браслети, характерні для всіх 13 районів Закарпаття. По орнаменту або кольоросполученню дівчину могли впізнавати, з якого вона села або з якого вона району. До прикладу, у Віршавському районі характерне кольоросполучення синє, зелені, червоні кольори і розбавлені трошки чорним, білим, помаранчевим і зеленим. Кожен витвір вимагає від майстрині чималих зусиль. Над однією картиною чи композицією авторка працювала по 2-3 місяці. Я дуже подобаються мені польові квіти. Я їх використовую, наприклад, ця картина зроблена, квіти зроблені в техніці паралельного плетіння. Квітка робиться, спочатку робляться пелюсточки, потім робляться серединки, все з'єднується і компонується, залежно від того, куди я її хочу оформити. Або в вазу, або у корзиночку якийсь букет маленький чи більший, або як тут от представлено в рамці. Як і в кожної порядної майстрині, у пані Ольги є своя книга відгуків. Кожен відвідувач виставки міг записати туди власні враження та побажання. Я їй побажала, щоб кожна намистинка, яку вона насилює, приносила їй і душевне, і звичайне матеріальне натхнення, і благо. Загалом авторка виставила близько 150 виробів, серед яких прикраси з бісеру, вишивані ікони, серветки, торбини та вбрання. Відвідувачі експозиції склали належну ціну кропіткій праці, яку вклала майстриня у власні витвори. Бісер – це ще більш кропіткіше, скажімо, це треба мати витримку перше і, звичайно, дуже уяву. І це видно по витворам цих, можна сказати, звичайно, витвір мистецтва, нехай це буде самодіяльний, тому що це спочатку в неї все в голові, в уяві. Потім це все відтворюється, звичайно, намистинка до намистинки. У музеї всі шанувальники народного мистецтва матимуть змогу оцінити вироби майстрині. Виставка триватиме в Ужгороді до 3 липня. Після обласного центру вона помандрує районами області.